от Тарас хоче розповісти про будівництво. Індустріальний Бангкок. Ми зараз бачимо, як заливають плиту фундаменту. Все відбувається, як в Україні, однозначно, ті самі тайці, ті самі гумові чоботи, вібрують так само. А отут ми бачимо ноу-хау, якого в Україні немає. Гофра з електричним кабелем закладається перед заливанням бетонної плити. Це просто ноу-хау. От так. Україна має перейняти досвід. Зрозуміло. А тайці такі самі, як в нас. Ті самі гуцули.